Привіт! Сьогодні ми поговоримо про Мальт. Я справді в захваті від Мальт, особливо як українка, тому що в ці важкі часи вони дуже люб'язно надали нам спеціальні пропозиції, і я їм за це дуже вдячна. В цьому відео я хочу більш детально розглянути платформу і спеціальні бонуси від нового ком'юніті фрілансерів, яке зараз розвивається дуже швидко. Прямо зараз хочу вам розказати про одну спеціальну пропозицію, тому що вона дуже крута. В попередньому відео я казала, що Мальт беруть комісію 10% за проект, але саме для українців цю комісію вони скасували. Це значить, що абсолютно всі гроші за проект надходять вам. 0% для нас. Через гори, у якому ми опинились. Як людина, яка знає обидві сторони фрілансу, мені подобається, як платформа змінила динаміку саме на користь фрілансерів. Зазвичай на більшості сайтів клієнт постить завдання, багато людей подає свої заявки і завжди важко не загубитися серед конкурентів. В Мальт все по-іншому. На цій платформі клієнти знаходять вас самі. Тож, налаштуйте свій профіль згідно ваших навичок і досвіду. Для прикладу, клієнт шукає agile-тренера і у пошуку бачить фрілансерів, які підпадають під ці вимоги. Тримайте ще один бонус. Мальт зробила спеціальні фільтри для пошуку фрілансерів з України, тому що зараз дуже багато людей з західних країн хочуть нас підтримати, і багато клієнтів Мальт можуть наймати українців, яким це справді потрібно. Зараз вони докладають додаткових зусиль, щоб сконектити українців з новими проектами. Тож, з точки зору оптимізації пошуку, ми маємо дуже велику перевагу. У будь-якому випадку, далі я розкажу про кілька речей, які ще більше покращать вашу позицію на цій платформі. Тут вам просто потрібно з'являтися на перших стрічках у пошукових запитах, релевантних для вашої галузі. Отже, будьте дуже уважні, коли налаштовуєте свій профіль. Особисто я б спочатку зробила кілька пошуків як клієнт, щоб побачити всі актуальні ключові слова, які вам потрібно додати до свого профілю. Спробуйте знайти всі комбінації пошуку, які відносяться до вашої професії, і додайте їх. Наприклад, якщо ви берете терміни, які навряд чи будуть шукати клієнти, ви просто не з'явитесь у пошуку, а отже не отримаєте жодних пропозицій роботи. Після оптимізації вашого профілю ви можете просто чекати і сфокусуватись на інших речах. Але продовжуйте ретельно стежити за Мальт, оскільки швидкість та час відповіді відображаються у верхній частині профілю, і це перше, що побачать ваші потенційні клієнти. Тож навіть якщо, наприклад, вам не дуже підходить пропозиція, у будь-якому разі відпишіть клієнту якнайшвидше, щоб отримати статистику. Ще в Мальт ви можете додати у свій профіль дуже багато інформації, особливо спочатку, коли ви ще не маєте відгуків. Замість них ви поки що можете використовувати весь досвід вашої роботи, ваші навички, портфоліо і освіту. В Мальт ваші відгуки не відображають, як довго тривав ваш проект і скільки ви за нього отримали. Тож на початку не нехтуйте виконувати маленькі бюджетні замовлення, щоб наповнити профіль відгуками. Звісно, було б краще заробляти на проєктах більше, але саме зараз для вашого профілю немає значення, скільки коштує ця робота – 20 євро чи 2 тисячі. Рейтинг є одним з найважливіших елементів, що відображається під час пошуку. І зараз гарний бонус для новачків. Якщо ви маєте існуючий проєкт, ви можете привести вашого клієнта в Мальт і отримати відгуки від нього. Це непогана ідея для початку. Також Мальт має зовнішні рекомендації, тож ви можете запросити будь-якого з ваших сторонніх клієнтів написати кілька хороших слів про вас. Фух, і це навіть забагато інформації для цього відео. В описі нижче ви знайдете лінк для реєстрації на платформі. Ми будемо раді відповісти на ваші запитання про реєстрацію, профіль, завдання та все інше. Ми тут для вас. А також, якщо ви хочете збудувати кар'єру фрілансера в Німеччині, ми вас підтримаємо. Наше ім'я Контіст, і ми надаємо банківські та податкові консультації, особливо для фрілансерів. Тож, якщо у вас є план, ми з вами ідеальна пара. Дякую, що подивилися це відео, і вже в наступних ми надамо вам ще більше інформації про платформи і те, як збудувати на них свою успішну кар'єру.